Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 52 жителів Одеської області. За інформацією МОЗ із початку пандемії в регіоні захворіли 140 тисяч особи. За останню добу побороли недуго 143 пацієнти, проте одна людина померла. У ковідних лікарнях вільними залишаються 1956 ліжок з 2284 наявних. У регіоні триває вакцинація. Першу дозу вчора отримали 1433 жителі Одеської області, а другу 1970. За весь час вакцинальної кампанії препарат отримали вже 89 тисяч людей. А завершили імунізацію 27 тисяч осіб.